Давайте ми цілого голову помолимося за сьогоднішнє священне місце. Небесний Отець, ми дякуємо тобі за твою благодать, дякуємо тобі за те, що сьогодні ти удостоїв нас бути свідками цього прекрасного священного дійства, Богодного хрещення. Дякуємо за кожну людину, яка буде заходити в воду і давати тобі обіцянку служити в чистій добрій совісті. Благослови сьогодні це служіння во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо Господа область. Хотів би, друзі, звернутися до вас з коротким словом з послання до Єфесян 4 розділу. І після цього ми розкажемо основні моменти, які знадобляться вам для самоприйняття Божого хрещення, і ви будете заходити в воду і давати Господу обіцянку служити в чистій добрій совісті. Дивіться, що говорить апостол Павло. Він каже так: треба, щоб ви відкинули стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, і щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою у праведності та святості істини. Апостол Павло говорить такими достатньо складними конструкціями, складними реченнями, але попробую роз'яснити це дуже просто. Він дає тут три кроки для того, як жити повноцінним християнським життям. І перше, що він говорить, треба, щоб ви щось залишили. Треба від чогось відказатися. Буквально там в оригіналі і в контексті стоїть слово «треба, щоб ви щось себе зняли». Я думаю, що ті з вас, хто є батьками, ви, напевно, не раз бачили, коли діти приходять додому, і вони десь на дворі бігали, гралися, замурзалися, і заходить дитина, часом з неї сипеться, часом щось капає навіть, якесь болото чи бруд, і ми тільки охкуємо, кажемо, бігом скидаєшся в себе, тому що ти вимазався десь, і навіть часом дивишся і думаєш, чи то моя дитина, чи то мені таку підсунуло. Коли дитина вимощена, з неї треба швиденько зняти цей одяг, щоб вона могла потім помитися і переодягнутися. Перше, треба щось залишити, зняти. У мене не раз було в моїй практиці служіння, коли сюди до нас в церкву приходили люди, які не мали конкретного місця проживання. І вони десь ночували, хто по під'їздам, хто по підвалам, хто десь по посадкам. І, скажу чесно, коли вони заходять, перше, що хочеться, щоб вони ось цю одежу себе десь скинули, тому що йде неприємний запах, десь вони несуть на собі ознаки свого стилю життя. І от Біблія каже, що щось подібне нам треба зробити з нашим старим життям, з нашим гріховним способом життя, з гріховним способом мислення. Ми маємо прийти до Бога і зробити те, що Біблія називає щирим і глибоким покаянням. Зняти з себе цю стару одежу, зняти з себе це гріховне лахміття. Біблія каже нам, що наші старання перед Господом показати себе праведними, якраз як брудна одежа і є. І нам треба її зняти, визнати: Господь, я є грішний. Не захищати цю брудну одежу, не казати, та нічого, ви зверху мене одіньте чистою. Але від чогось відказатися, сказати: Господь, я каюся, прости мене, я грішник. І це в моєму житті було, і це неправильно. І ви знаєте, я так вірю і так надіюся, що раз ви стоїте тут, то ви всі щиро перед Богом покаялися. Ви цей крок зробили. Ви перед Богом склали свої гріхи, десь цю брудну одежу духовно перед Голгофським Христом покинули, лишили, і Бог вас простив, очистив. Но це тільки перший крок зняти. Далі Біблія каже, потрібно, щоб ви обновилися своїм розумом. І це можна порівняти, як дитинка забруднена прийшла, одежу скинула, але якщо вона зразу почне на себе чисто вдівати, то вона сама по собі, вона, не помившись, може і нову ту одежу вимостити. Тому важливо між тим процесом зняти одежу і потім вдягнути нову, пройти ось цей другий крок – обновитися або омитися, очистити свій розум. Що це за процес? Це процес, який в нашій церкві ми називаємо наставництвом. Людина приходить, кається в своїх гріхах, але потім треба, щоб її мислення помінялося. Бо я вам скажу чесно, що якщо людина не поміняє своє мислення, то вона, мислячи так само, як в старому житті, буде знову і знову повертатися до своїх старих вчинків. Вона може сказати: Господи, прости мене за все, що я зробив, а потім наробити ще цілу торбу нових гріхів. Вона може сказати: Господь, я за минуле каюся, але без зміни мислення продовжувати ходити по колу, наступати на одні ті самі граблі і так далі, і тому подібне. Біблія каже, треба, щоб оновився розум. Я так вірю, що раз ви стоїте тут, то ви не тільки покаялись, ви ще й пройшли наставництво. На наставництві особисто я не раз говорю людям, які приходять, кажу, вас, напевно, попереджали, що як ви підете в церкву, то в цій церкві будуть вам мозги промивати. Часом люди так дивляться на мене і кажуть, да, нам родичі казали, не ходи в ту церкву, мозги промиють.
говорю, представьте собі, от в чому, а в цьому ваші родичі вас не обманули. Тому що ми цим займаємося в церкві. Люди приходять стереотипами, люди приходять з неправильними уявленнями, з неправильними моделями мислення. І нам потрібно, щоб їхній розум через святе Боже Слово обновився. Але це другий етап. І третій Біблія каже, після того, як ви залишили, зняли наче стару одежу своє гріховне життя, після того, як ви обновили свій розум, ви пройшли наставництво, ви перепрограмували своє мислення, ви тепер думаєте не так, як вас гріховний світ учив, а так ви стараєтесь думати, як Біблія вчить. Після цього третій етап. Зодягніться в нову одежу праведність, яку дарує нам Ісус Христос. І те, що ви сьогодні стоїте тут переді мною, переодягнуті в білу одежу, це символ оцього духовного переодягання. Ви сьогодні переодягалися фізично, але це символізує спеціально, ми так робимо на водних хрещеннях, щоб це символізувало переодягнення духовне. Що ви тепер начебто одягаєтесь в Ісуса Христа. Що ви тепер начебто занурилися в нього, і він наче покриває вас, і ви тепер будете жити начебто всередині Ісуса, покриті ним, покриті його праведністю, покриті його святістю, не розраховуючи на свої власні зусилля, але надіючись тільки на нього. І знаєте, що цікаво? Що коли ви в білій одежі зайдете в воду і вийдете потім з води, то ваша одежа біла намокне, ви її скинете. Але якщо ви зодягнетеся в Ісуса, то з Ісусом вам далі треба жити, не переодягаючись. Все, переодягання закінчене. В Ісуса задяглися, і так буде співати сьогодні, коли вас будуть занурювати воду з-під води, підіймати, будуть співати, що усі, хто у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Все, ви тепер з Ісусом нерозривно. Тепер ви в Ісусі Христі невідділимо. Тепер ви з ним маєте жити далі кожен день вашого життя. Тому кожен ранок, коли ви будете прокидати, знаєте, ви не одні, ви задягнуті в Ісуса Христа. Ви наче заховані в ньому. Кожен раз, коли ви будете зустрічати спокусу гріховну, знаєте, ви не маєте протистояти їй тільки своїми силами і своєю силою волі. О, бо признаюсь вам, сили волі недостатньо. Нам потрібно розуміти, я не сам буду боротися тепер зі спокусою, але Ісус, в якому я заховався, Ісус, яким я живу, Він поможе мені боротися зі спокусою. Кожен раз, коли у вас будуть траплятися якісь неприємності, захочеться опустити руки, розчаруватися, не здавайтеся, ви не одні. Ви в Ісусі Христі. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа задягнулися. Ходіть в Ісусі. Знайте, що Він з вами. Знайте, що Він поруч. Знайте, що Він покриває вас, оточує вас, захищає вас. І тоді ваше життя в Ісусі Христі буде благословене. Я хотів би завершити також ще одну коротку молитву за вас, щоб все це, що ми сьогодні прочитали зі Слова, воно для вашого життя стало реальністю. Залишення старого, обновлення мислення і життя в Ісусі Христі. Дорогі друзі, давайте ми простягнемо свої руки в напрямку наших майбутніх братів і сестер, які будуть хреститися, і ми будемо їх благословляти. Господь, ми благословляємо ім'я Ісуса Христа. Сьогодні ті, хто будуть заходити в воду, приймати водне хрещення, і ми просимо, хай сьогодні це Слово стане реальністю. Хай сьогодні в істину збудеться це священне дійство, яке знаменує усі, що у Христа хрестилися, у Христа залягнулися. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що вони покаялися і залишили старе життя. Ми дякуємо Тобі за те, що вони, Господь, обновили свій розум через наставництво. І ми сьогодні просимо, хай так, як вони почнуть своє слідування за Тобою, вони так і ходять з Тобою кожен день. Спокуса, переживання, благословіння, щоб не було, хай вони завжди знають, ти з ними, ти за них, ти на їхньому боці. І ми їх на це сьогодні благословляємо, благословляємо, благословляємо. Скажу вам декілька таких технічних моментів, оголошень стосовно того, як надалі буде саме служіння відбуватися. У нас буде такий порядок. Спочатку ми зробимо загальну фотографію, щоб вона залишилась там для архіву, і цей день увійшов в історію. Після цього, як ми сфотографуємося, наші служителі зайдуть у воду, буде сядати три пастора, і ви зможете по троє також заходити, підходити до них і ставати поруч. Якщо, умовно скажемо, я служитель, який буде хрестити, треба стати отак от справа від мене. І коли ви станете справа від пастора, будь ласка, складіть свої руки ось так от на грудях. Чому це важливо? Бо поверх ваших рук ляже рука пастора, інша його рука буде піднята до неба на знак свідоцтва перед Богом. І коли ви складете ось так свої руки, він покладе свою руку, йому буде зручно тоді вас під воду нахилити. В той момент, коли ви станете ось так, складете руки, рука пастора ляже поверх, буде ще один такий важливий нюанс відбуватися, вас будуть фотографувати.
І ці фотографії потім можна буде скачати на сайті нашої церкви. Там є такий розділ «Добрий пастор», де можна скачувати інформацію. Ви зможете потім зайти, скачати собі ці фото і залишити на пам'ять, можливо, виставити в соціальних мережах, вже як ви захочете. Але так як вас будуть фотографувати, то будьте такими, якими ви хочете бути на фотографії. Якщо ви хочете бути дуже серйозними, будьте. Як хочете посміхатись, посміхайтеся. Хтось хоче сльозу пустити, і таке в нас буває. То вже бачить фото, то вже як вам буде подобатися. І так ви стали, руки склали, вас фотографують. Після цього я буду з берега, так би мовити, задавати вам два запитання. Перше запитання. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Правильна відповідь – так. Впевнено, голосно, з вірою проголошуйте – так. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Друге питання. Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? Тут теж правильна відповідь – так. Ви перед Богом, перед людьми, перед небесами і навіть перед пеклом, яке сьогодні, в них сьогодні трагедія, бо вони вас втрачають. Навіть перед світом диявола ви засвідчуєте, що ви обіцяєте служити Богу в чистій і добрій совісті. Після цього ми скажемо. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. На слові «Амінь» ви затримуєте подих і вас буквально на долю секунди занурять під воду. Не переживайте, за всі роки, скільки ми хрестимо людей, ви ще нікого не втопили. Не хвилюйтесь. Ви довіртеся, що вас занурять і вас же акуратно з-під води піднімуть. Як вас будуть занурювати, не відставляйте назад ногу, не переживайте знову ж таки, бо яку відставите назад ногу, ви тільки будете заважати. Вас пастор туди, а ви назад, начебто. Я колись одну сестру так півчуба й не хрестив. Він так і не зміг її до кінця від воду занурити. Тому ви довіртеся, вас опустять, потім з-під води піднімуть і весь цей час тримайте руки ось так, як ми домовлялися, що аж доки пастор вас не поставить. Бо часом теж буває, людина, коли її піднімаєш, хоче одразу витерти обличчя від води, і вона наче виривається пастора з рук. Тому довіртеся буквально на цю долю секунди, що все буде гаразд. І так вас занурять, це символізує смерть для гріховного життя, піднімуть з води, це символізує воскресіння і народження для життя нового, і ми в цей час будемо за вас радіти і святкувати. Потім ви проходите в роздягальні, в класи, де ви переодягалися, і відповідно переодягайтеся в свою одежу. Ну а завтра на центральному служінні, вже на якому потоці ви будете, вас будуть урочисто запрошувати на сцену, поздоровляти, ми всією церкви будемо вас благословляти, приймати члени церкви. Начебто все розказав, один, напевно, тільки технічні моменти забув. Якщо раптом тільки у вас є якась проблема зі спиною, і ви хвилюєтеся стосовно того, чи вам не пошкодить, чи вас будуть нахиляти, буває людей, там, чи операція була, ще якісь переживання, то ви прямо в воді пастору, біля якого будете стояти, скажіть, що, щоб вас не нахиляли, ви просто присядете тоді. Це теж можна, але головне, щоб вода вас покрила, щоб це було занурення. Тому це можна буде зразу на місці зробити. Чи є у вас запитання, друзі? Чи все вам зрозуміло? Все зрозуміло. Таке буває тільки в двох випадках, коли все ясно. І ми сподіваємося, що це саме той випадок. Служителі, будь ласка, підійдіть, ми сфотографуємося. Потім будемо переступати до хрещення. Нас зараз фотографи будуть, Паша буде шикувати, щоб в раті ззаді було видно. Давай, так? Тому подивися, що всі показалися. Наш Господь, святый Бог, мы благодарим Тебя за этот день и просим о том, чтобы Господь благословил наши руки, Господь, сердца, эту воду и каждого, кто сегодня будет заключать завет, Твой с Тобой. Боже, благослови, Господь, каждого человека, дай мир сегодня, радость, Господь, и милость Твоего имя Иисуса Христа. Аминь. Будь ласка, перших трое, чи сестер заходить в воду.
Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так, так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Так, так. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця життя? Так. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? Так. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? Так. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? Так. На основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? Так. Чи обіцяєш служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця життя? Так.
на основі вашої віри та обіцянки хрестимо вас у воді во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благодарить Тебя за все и молились во имя Иисуса Христа. Аминь.